Вітаю, друзі! Я сьогодні хотів би торкнутися ось цього так званого скандалу, який нещодавно відбувся в Міністерстві охорони здоров'я. Мова йде, звичайно, про робоче засідання, яке провів заступник міністра Михайло Загрійчук з чи то експертами, чи то ким там, департаментів, директоратів. І аудіофайл був злитий засобами масової інформації. Чомусь це вважається аморальним, неетичним, майже кримінальним. Ну, я б так не говорив, тому що всі повинні розуміти, хто працює в Міністерстві охорони здоров'я, що не знаходиться в публічному просторі. Ця нарада була абсолютно не пов'язана з якоюсь державною таємницею. І я б навпаки запросив би на місці Михайла Загрійчука відеокамери, запросив би журналістів і провів відкрито це засідання і обговорив серйозні проблеми, які виникли. Чому це не зробив Михайло Загрійчук? Я думаю, що він не знає, що так можна зробити. І я думаю, якби йому було що сказати, то він би так і зробив. Ось. Тому з цього я б не робив би ніяких проблем і ніякої неетичності в цьому я не бачу. Тепер щодо позиції засобів масової інформації. Мені вона дуже дивна. Мені дуже дивно, що вони вхопилися за цю рутину. І нічого особливого я там не бачу взагалі, тих проблем, які вони піднімають, і в якому ракурсі вони це все подають. Ситуація є простою. Люди, які регламентно робили дурниці і абсолютно антидержавні дії, обурюються тим, що зараз невідомо що, невідомо як, буде робитися в ручному режимі. Ну і все, більше тут нема про що говорити. Ось, але я хотів би зупинитися на позиції експертів з департаментів, з директоратів, на позиції Уляни Супрун, незважаючи на те, що вона вже не працює в Міністерстві охорони здоров'я, і, звичайно, на позиції нового керівництва Михайла Загрійчука. Почнемо по порядку. Я хочу сказати, що ми будемо постійно пожинати плоди усіх всіх якихось дурнуватих просто рішень, незрозумілих, протизаконних, і все буде вспливати. У нас всі ці прогалини, недоліки, недоречності, які були, на базі яких була побудована вся ця архітектура, вся ця конструкція. Давайте почнемо з директоратів і всіх цих департаментів, які були залишені свідомо Уляною Супрун для продовження державної політики, і до чого, власне кажучи, апелюють всі ці молоді, некомпетентні і вмотивовані люди. Я хочу нагадати, що Уляна Супрун перебувала абсолютно на нелегальному положенні. Вона протизаконно вела всю свою діяльність, і вона взяла на себе сміливість сформувати директорати і ці департаменти, які нібито мали працювати на суспільне благо і відображати загальний суспільний інтерес. Це дуже така зухвала поведінка, тому що ніякої легітимності у Уляни Супрун для здійснення таких дій просто не було. Вона не мала права, в неї не було легітимності ніякої створювати департаменти, директорати і говорити про якусь тяглість, про державну політику, тому що все, що вона робила, це абсолютно її вигадки. І всі ці конкурси дурнуваті, які вона попридумувала, це конкурси по відбору людей, які б відповідали уявам про прекрасне однієї людини, Уляни Супрун.
Я не знаю, хто цих дітей і цих всіх експертів понаводив туди в той директорат і в департаменти, але їм в голову хтось вніс ідею, що вони формують там якусь політику. Оці діти, оці експерти, я не знаю, ким там їх ще назвати, вони уповноважені формувати політику. Я не знаю взагалі, хто так дезорієнтує суспільство і вчить наших, я не знаю, молодих людей, що політика, право формувати політику, точніше так, виникає після проходження якогось конкурсу. Право на формування політики здобувається в процесі важкої боротьби за свої ідеї. На це витрачається десятиліття, і тільки після цього ви маєте право говорити, що ви можете формувати політику, а нав'язувати свою волю через органи влади ви можете тоді, коли ви здобули легітимність через механізм виборів. Якщо всенародних виборів, якщо ви до цього переконували дуже довго людей, займали політичну позицію, то тоді ви можете приходити і формувати політику. Я хочу запитати всіх тих, що там зібралися і хіхікали на тому засіданні, хто ви взагалі такі? Що ви себе уявляєте? Що ви розказуєте, що ви покликані і призначені державою на формування політики, забезпечення суспільного блага і там загального суспільного інтересу? Ви що собі взагалі дозволяєте? Я так м'яко це все кажу. Ось. Ну, а тепер перейдемо до позиції нового керівництва Міністерства охорони здоров'я і Михайла Загрійчука. Ну, ось, в принципі, і відбулася комунікація. Те, про що говорив Михайло Загрійчук, що попереднє міністерство погано комунікувало. Ну, ось, нове міністерство нарешті прокомунікувало і показало, що комунікація – це не жування соплів, а це дуже чіткі відповіді і швидка реакція на всі претензії, на всі закиди. Значить, експерти, так звані, з цих департаментів і директоратів були абсолютно праві. Міністерство нинішнє не може пояснити, з чим воно не згодно в питаннях політики попередньої влади, мається на увазі, звичайно, там Уляни Супрун і Лінчевського, і що воно пропонує, в чому полягає позиція нова, це ніхто не знає. А там, де воно пробує це пояснити і сказати, що ми вважаємо так і ми не згодні з тим, то вони виглядають просто смішно. Михайло Загрійчук виглядав смішно і непереконливо, коли говорив свої претензії щодо залучення медичної спільноти, академіків до там формування протоколів і так далі, і тому подібне. Тому що насправді ці протоколи формувалися академіками, і Євген Гончар абсолютно правильно висміяв Михайла Загрійчука. А заступник міністра, на жаль, не зміг спокійно і впевнено розбити всі ці аргументи. Вся справа у тому, що всі ці актовігіни, цитікаліни, церебролізіни, вони призначалися виключно нелегітимно, і вони не мали відношення до коштів публічних, до коштів охорони здоров'я. Тому що все це вносилося, можливо, вносилося в протоколи лікування з розрахунку, що за це будуть платити пацієнти зі своєї кишені. І всі ці річні звіти про витрати і лідерство актовігіна по продажах взагалі до грошей охорони здоров'я не мають ніякого значення. Це просто використання державних інституцій з метою викачування грошей з кишень громадян для приватних компаній і для себе особисто, а не для того, щоб спустошувати бюджет. Це перший момент. Наступний момент, який чомусь у нас ніхто не може сказати. Вся ця доказова медицина і всі ці байки про неї, вони теж не мають або мало мають відношення до ефективності лікування і в тому числі до
бюджетних коштів і до раціонального їх використання. Доказова медицина – це похідний бік фарми, великої фарми. Це розваги бік фарми. І вони собі могли дозволити і робити ці всі дослідження. Ніхто не каже, що їх оригінатори, їх препарати є неефективними і поганими. Але якраз вся ця доказова медицина сформована на дорогих, дороговартісних препаратах, якими є оригінатори в більшості випадків. І наступна річ. Якщо препарат не має доказової бази, це зовсім не означає, що він неефективний, що він небезпечний. Дуже багато препаратів, які не мають доказової бази, є ефективними і безпечними. І ми нікуди ніколи не подінемося від експертної думки. Проблема не в тому, що в нас ми базуємося, формуємо свої протоколи лікування, в тому числі на залученні експертів і спираємося на експертну думку. Питання у тому, що наші експерти не мають репутації, тому що їх репутація зіпсована їхніми нерозбірливими стосунками з фармкомпанією. В цьому велика проблема. І лікування, і доказова медицина базується не виключно на медпрепаратах. Розумієте? Вона також базується на практичній діяльності, на практичних навичках, в тому числі там, на витратних матеріалах, на методах дослідження, методиках, на школах в тому числі. Не все базується на доказовій медицині, сформованій бікфармою. Оце серйозні аргументи, це серйозна розмова. І якби розмова йшла фахово і компетентно, то я думаю, що Міністерство охорони здоров'я і Михайло Загарійчук, вони б тільки подякували Євгену Гончару, тому що, очевидно, він злив всю цю інформацію, бо його голос найкраще чути на цьому аудіофайлі. Вони б йому тільки подякували, що він віддався в публічний простір і це все оприлюднено засобами масової інформації. От у мене все по цьому питанню.